Як у світі відзначили День Святого Патрика та яке диво сталося в охопленні повенями Індонезії? Про це та інше далі в нашому огляді. Руйнівні повені в Індонезії призвели до загибелі щонайменше 63 людей. Ще стільки ж постраждали, десятки вважаються зниклими безвісти. Найбільше від великої води та зсувів ґрунту постраждала провінція Папуа. Через захаращені та розмиті дороги рятувальники не можуть дістатися до багатьох зруйнованих будівель. На цьому тлі справжнім дивом виглядає щасливий порятунок 5-місячного малюка. Хлопчик вижив після 15 годин, проведених у багні поміж руїн своєї домівки. Дитину доправили до лікарні. Затопило у Сполучені Штати. Під водою опинилася велика частина американської центральної рівнини. У штаті Небраска загинули двоє людей. Повінь виникла внаслідок бомбового циклону, що накрив країну цього тижня. Це масштабне водопілля вже назвали історичним. Жителі вцілілих районів на швидку руч укріплюють береги водою, сподіваючись, що лихо омине їхні домівки. Світ шаленіє з нагоди Дня Святого Патрика. Традиційне ірландське свято, яке на батьківщині відзначають яскравим парадом, гулянням і морем випитого пива, давно стало інтернаціональним. Зелене вбрання і кумедні капелюхи вдягають по обидва боки Атлантики. Чи не найзавзятіше святкують в Канаді та США. Тут прийшли яскраві костюмовані паради, учасники яких старанно готуються чи не цілий рік. А південно-африканський Кейптаун вибухнув кольоровим розмаїттям. У місті відбувся щорічний карнавал. Його мета – вшанувати і підкреслити особливість усіх національностей та етнічних груп, що населяють країну. А ще розважити численних туристів, які з задоволенням споглядають феєричне шоу музикантів, танцюристів та акторів, вбраних у найяскравіші костюми.